Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Настав сезон квашення капусти. І я також люблю капусту квашену і квашу по своєму домашньому рецепту. На 5 кг капусти беремо до 10% моркви. Це є пів кілограма. 2% солі – це є 100 грам. Моркву я тру на грубій терцю. Ванночку частинами розміщаємо капусту поперемінно з морквою і також додаємо частину солі. І все це не переминаємо, а просто перетрушуємо, так щоб морква і сіль змішалися в капустою. Робимо це для того, щоб капуста була хрусткою і водночас перемішалася з всіма інгредієнтами. Нам це зручно зробити в ванночці, тому що вона є досить широка, і ми бачимо всі інгредієнти добре. І так почергово в три прийоми ми всю капусту перемішуємо з морквою і сіллю. Спішити не потрібно, потрібно все гарно, добре перетрушувати, перемішувати. Ось так, як робить мій чоловік. Вже на цьому етапі ми бачимо, що з капусти виділяється сік. От бачите, вже є сік. Як капуста добре перемішана, ми все це переміщуємо в зручну для нас ємність. І зверху ще виливаємо решту соку. Трошечки я її розпрямляю, приминаю. І ставлю на капусту гніт. Я на зручну тарілку для цієї ємності ставлю 3-літрову банку з водою. Цього є достатньо. І тепер на протязі, як зазвичай, 3 днів роблю кожен день процедуру проколювання капусти, для того, щоб вона позбавилася від кислого газу і не було в нас гіркою. Ось так проколюю капусту до самого дня і видно, як виходять бульки кислого газу. На 3-й день вже капуста має відчутно яблуневий такий присмак. І я розумію, що мені потрібно вже її перекладати в банки і зупинити процес бродіння. Для того цю капусту потрібно винести в холод. Зараз вона знаходиться більш-менш в теплому місці. Для перекладання я використовую 3-літрові банки. На кожну банку в мене йде 2 кришки. Я їх поміщую в теплу воду для того, щоб вони краще герметизували банку. Капусту втрамбовую по можливості в банку. Не дуже активно, так, щоб залишався сік, і кладу всередину кожної банки кришку. Одну кладу всередину, для того, щоб капуста не окислювалася, а другу, такою спеціальною пластмасовою кришкою для консервації, закриваю щільно банку. І виношу капусту в холод. Вона таким чином нас буде не перекисати, і не буде також в нас не потрібно окислятися. З частини капусти я роблю зразу перший салатик. Капусту промиваю 2 рази, нарізаю, додаю цибульки і олії і смакуємо першим салатиком з кислої капусти. З 5 кг капусти у нас вийшло один повний 3-літровий бутлик. І половинка 3-літрового, і ще, звичайно, посмакувати. Не забудьте про лайк і підписку. Дякую за увагу вам.